Смоленщину, Білгорощину, Курщину атакували дрони. У Дагестані знову стрілянина. Тим часом українські розвідники готуються до нових операцій. Всі військові об'єкти ворога як на долоні. УГУР продемонстрували можливості народного супутника. Про це у випуску далі. Вітаю на каналі «Сейчас». Нагадую, аби ви підписалися. І поїхали. На Смоленщині у ніч на 26 червня чули гуркіт та вибухи. Губернатор Василій Анохін повідомив у своєму телеграм-каналі про атаку двох українських безпілотників, які, за його словами, нібито намагалися атакувати військові об'єкти, розташовані у В'яземському районі. Анохін стверджує, що близько 4-ї ранку протиповітряна оборона збила дрони, однак руйнувань і жертв немає. За доброю традицією, розквітла бавовна і у Білгороді. Не встигло місто оговтатися від вчорашніх пригод. З позаранку середи на тлі волання сирен ракетної небезпеки над містом піднімався чорний стовп диму. Фото оприлюднили у мережі очевидці. Також після атаки місцеві жителі знаходили на вулицях уламки, ймовірно, від збитих цілей у небі над районом. Зверніть увагу, як люди безтурботно тримають рештки небезпечних речей у руках. Хоча пабліки неодноразово застерігали росіян, цього робити не можна. Але руський чоловік не слухає нікого. На додачу, регіональний чиновник В'ячеслав Гладков написав про нібито атаку ЗСУ двох транспортних засобів за допомогою дронів-камікадзе на ділянці автодороги Архангельське-Зіборівка у Шебекінському міському окрузі. Безпілотник атакував припаркований службовий автомобіль. Транспортний засіб повністю згорів. А ще один дрон атакував легковий автомобіль у селі Новобудівка-Перша Грайворонського міського округу. У машини пошкоджені задні двері, скло та фари. Йдеться у дописі Гладкова, який було опубліковано о 10:40. Тим часом журналісти російського проекту «Астра» з'ясували, що приховувала будівля школи у Білгородській області, в яку напередодні вгатив дрон. Як виявилося, там базувалася російська військова база. Школа повністю згоріла. Ну, це БКшка лопнула, мабуть. Ой, ну, снаряди, вона бахала щось. Подія сталася у селі Мощене, російською Мащоне, Яківлівського міського округу, за 25 кілометрів від кордону з Україною. За даними джерел, внаслідок детонації та подальшої пожежі загинув один ворожий військовослужбовець, ще один постраждав. Крім того, через приліт, пожежу та, можливо, подальшу детонацію із найближчих будинків довелося евакуювати 200 осіб. Звітують про обстріли і у Курській області. Протягом дня неодноразово обстрілювалося місто Суджа, селище Мирне, села Лебедівка та Свердликове, хутір Олешня Суджанського району, села Олексіївка та Сергіївка Глушківського району, село Гордівка Коренівського району. Про це звітує місцева верхівка за минулу добу. А ще учасники медіапроекту «Радіо Свобода» опублікували супутниковий знімок складу боєприпасів у Воронезькій Ольховатці, де вчора вжарило дронами ГУР. На кадрах видно не менше двох осередків пожежі. Точно в ціль. Також у головному управлінні розвідки показали результати роботи так званого «народного супутника». Цей прилад допоміг зробити 4173 знімки російських об'єктів. І це за 2 роки від початку його використання. Серед ворожих локацій, які вдалося зафіксувати з космосу, 370 аеродромів, 238 позицій ППО та радіотехнічної розвідки, 153 нафтобази та склади пального і 147 складів озброєння і боєприпасів, на додачу ще й 17 військово-морських баз. Приблизно 38% з усього масиву даних, отриманих завдяки супутнику, використали для безпосередньої підготовки вогневого ураження противника. Наші очі бачать об'єкти ворога у всіх куточках планети, де перебувають військові сили і засоби Російської Федерації. Тим часом у Махачкалі знову стрілянина. Столиця Республіки Дагестан з вечора 25 червня не знала тиші. Знову було чути звуки бабахів.
На вулицях силовики з автоматами, повідомляють місцеві канали. Возле больницы, что происходит, не знаю, но здесь что-то серьезное намечается. Силовики перекрили університетську площу. За даними пабліка ШОТ, копи нібито шукали двох озброєних людей, які відкрили вогонь по співробітнику ППС. Менш ніж за годину очеплення зняли. А потім російські ЗМІ показали того самого затриманого, через якого, мовляв, щинився весь цей переполох. Як розповіла дівчина, яка зателефонувала до поліції, вона з подругою сиділа на лавці біля кафе, коли поряд із ними припаркувався чорний джип. Із позашляховика вийшли троє чоловіків, після чого один із них підійшов до дівчат і сказав, щоб вони, цитую, «змивалися, бо зараз тут буде стрілянина». Ось що відповів сам затриманий, мовляв, то був жарт. Дівчатки, який би формат, я не сказав, в шуточному форматі, вони взагалі не так поняли і не так донесли. І після, от я от домой собирався, ко мені працівники підійшли, от так, і забрали в отдел. А чи вірите ви такому жартівнику? Або це чергова провокація? Нагадаю, днями Дагестаном прокотилася серія терактів, загинули працівники поліції, понад два десятки людей зазнали поранень. Подробицям інциденту ми вже присвячували окремий випуск. Тому раджу не ставити цей ролик на паузу і додивитися до кінця, аби не опустити подробиці. Республікою Дагестан прокотилися теракти. У двох містах сталися напади, в результаті яких загинуло 24 людини, включаючи поліцейських, цивільних та бойовиків. Що відомо про ці інциденти та хто винен у людських жертвах? Про це говоримо у випуску на каналі «Сій час». Не забувайте підписатися і до подробиць. Все почалося з вечора неділі, 23 червня. Телеграм-канали написали про масштабні напади у Республіці Дагестан, що є суб'єктом Російської Федерації. Там, у місті Дербент, невідомі з автоматичної зброї обстріляли церкву та синагогу. Після чого у них почалася перестрілка із поліцією. В будівлі синагоги після нападу сталася пожежа. За попередньою інформацією, яка з'явилася одразу ж після надзвичайної події, в регіональному МНС повідомили, що одного співробітника поліції вбито, одного поранено внаслідок стрілянини. Тим часом у Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост ДПС. На місце прибули слідчі. Зону, де відбувалася стрілянина, учепили стрічками та перекрили проїзд вулицями. В республіці було оголошено план перехоплення, створено оперативний штаб. Подробицями діляться очевидці. Пропоную почути. Стрільба одразу почалася. Одразу була стрільба. Даже с окна были слышно очень много выстрелов. Увидел пожар машины сотрудников, прибежали на помощь и уже там отцепили все. Перестрелки были, людей вывозили, помогали. Там раненые были, помогали, там поднимали, в скорую загружали. Воду там сотрудникам приносили. Шумно було. Заворушення тривало до темної часу доби. Центральна частина Дербента була знеструмлена. У місті навіть у темряві продовжувалися бойові зіткнення. На вулицях Махачкали працювала Росгвардія із бронетехнікою. Скелі! Іде скелі! Іде скелі! Криваве дійство понесло за собою жертви. Станом на ранок 24 червня слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що під час терактів у Дагестані загинули понад два десятка людей. Далі цитую. В результаті терактів у Махачкалі та Дербенті загинули 24 особи, серед них 15 поліцейських, 4 цивільних, у тому числі священик, та 5 бойовиків, йдеться у повідомленні. Притому голова Дагестану Сергій Меліков раніше заявив про ліквідацію 6 бойовиків. Однак, за даними Російського антитерористичного комітету, ліквідували 5 нападників. –
двох у Дербенці та трьох у Махачкалі. У лікарнях нині залишаються 22 потерпілих. За даними російських ЗМІ, нападники на Махачкалу та Дербент є прихильниками міжнародної терористичної організації. Так, медіапроект «Астра» пише, до вчорашніх терактів у Дагестані може бути причетне угруповання, яке взяло на себе відповідальність за теракт у Крокус-Сіті-Холі. Також Інститут вивчення війни звернув увагу на те, що російське відділення медіагрупи «Аль-Азаїм», пов'язане з ІДІЛ, опублікувало заяву з підтримкою своїх «братів з Кавказу» за, цитую, демонстрацію того, на що вони здатні. Далі продовжу прямою мовою і наведу фрагмент зі звіту. Регіональна антитерористична структура Шанхайської організації співробітництва ШОС спеціально попередила, що Вілаят Кавказ став активнішим після атаки Іх-Харам на будівлю мерії Крокус-Сіті 22 березня і посилила заклики до вербування на Північному Кавказі з квітня 2024 року. Російська влада намагалася провести мляву контртерористичну операцію на Північному Кавказі з березня 2024 року, щоб боротися з зростаючим впливом ІДІЛ та Вілаят Кавказу. Але в основному зосередили свою відповідальність після атаки в Крокус-Холі на безпідставному звинуваченні України та НАТО в атаці. Йдеться у зведенні проекту. Ми ж будемо і далі спостерігати за деталями та повідомляти вам. Для цього підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення.